Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Єрмак покинув країну одразу після сварки із Зеленським. Пише телеграм-канал «Офісне мишення». Президент після Блінкена таки поставив жорсткий ультиматум. Втім, багато чого він так і не зрозумів. Потреби України у системах ППО закриті лише на чверті. Прогудусив Зеленський, пише політолог Гузар. Довбане шапіто 95-го кварталу, всі ППО, що є в Україні, подаровані на халяву, жодної ані куплено, ані вироблено самостійно. 5 років твого президентства – це 5 років знищення українського військово-промислового комплексу. За 5 років твого президентства Україна не виготовила жодного зразка систем ППО. Гундоси, наркомани – все закрив по оборонці, включно з ракетними програмами заради асфальту, а Байден винен. Весь світ винний, щоб вони утік, та його шапіто 5 років не зупиняючись обкрадають, стікаючи кров'ю Україну. В той же час експерт Дмитро Биков зазначає наступне. Як вам угода про дотримання контролю за передачею та використанням американської зброї частково не дотримується. Тепер розумієте, чому Блінкен навіть у такій складній ситуації на фронті говорить про корупцію в Україні, докази збираються, тому за всі злочини, що були вчинені, буде покарання і не в Україні. Пентагона передача 12% наданих у першому кварталі 2024 року Києву озброєнь, для яких потрібно дотримання процедури контролю кінцевого одержування, було передано з порушеннями процедури контролю або зовсім не контролювалося. Це на 13% більше, ніж у попередньому кварталі. Американський та український уряд підписали угоду про такий контроль у листопаді 2023 року. Зазначимо, Блінкен був у Києві. Пройшла закрита розмова з президентом Зеленським, а перед цим – зустріч з генералом Залужним. Єрмака у цьому списку немає. Розмова йшла про оборону, переговори та, найголовніше, про корупцію та зрадників, від яких потрібно очиститись. В той же час офісне мишення пише наступне. Наше джерело Кабміні повідомило, що після консультацій із держсекретарем США готуються нові звільнення міністрів. Ентоні Блінкен привіз список карателів, які мають увійти до наглядової поради та обійняти посади. Телеграм-канали з посиланням на джерела зазначають, що деякою мірою Блінкен підтримує думку Спарцика. Нещодавно критикували Єрмака депутати парламенту, представників Палати США. Українського походження Вікторії Спарц, яка представляє Республіканську партію, вважає, що перебування на посаді глави Офісу президента Андрія Єрмака фактично веде до побудови в Україні диктатури, за якою усуваються всі його політичні опоненти, що вона та її союзники в Україні вже відчувають на собі. Президент Зеленський має дати відповідні українському народу відповіді, чому Андрій Єрмак створює диктатуру, як таку, під прикриттям війни, що триває, хіба за це боровся український народ. Єрмак фактично взяв під свій контроль усі установи і погрожує будь-кому, хто виступає проти влади, кримінальними справами та в'язницею, а також використовує свої повноваження для усунення політичних опонентів, заявляє вона. За словами політика, вона раніше чула відповідні побоювання, як саме у якій Україні, США та Європі, проте нещодавно зазнала їх на собі. Одна річ, коли вони очорнюють мене на своїх підконтрольних уряду телеканалах, не вперше для мене як політика, але вони на цьому не зупинилися. Вони вирішили зараз напасти на людей, яким просто пощастило зустрітися зі мною в якийсь момент, та які не є їхніми політичними маріонетками, додала Спарца. Хоча, аби компенсувати це, пан Єрмака прибирає людей, які не на 100% йому підпорядковуються і можуть саботувати ефективність роботи прокуратури, чи є політично мотивованими дії пана Єрмака, чи меркантильними, чи проросійськими. Неважливо, вони становлять загрозу національній безпеці України та нашим зусиллям там. Президент Зеленський має дати відповіді Конгресу, якщо він хоче, щоб американський народ довіряв та підтримував його, заявила депутат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!